Мої вітання! Я Міла Муравська, розповім вам про погоду, яка очікує нас 17 вересня. Для мешканців Заходу цей день буде хмарним та дощовим. День термометри показуватимуть від 24 до 26 градусів, вночі 11-13 із знаком плюс. Невелика хмарність очікується у східній частині України. Вдень температура повітря становитиме від 17 до 19 градусів. Вночі термометри фіксуватимуть 8-10. Якщо ви бажаєте, щоб ваше тіло було ідеальним, а здоров'я міцним, то до ваших послуг тренажерний зал, футбольне поле та інші спортивні локації від партнера нашої програми спортивно-здоровчого комплексу «Інтерспорт». Спорт – це життя. Живіть щасливо та займайтеся спортом в Інтерспорті. Сонячно та сухо буде на півночі країни. Вдень повітря прогріється до плюс 17, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 7. У південних областях країни синоптики прогнозують грозові дощі протягом дня. Вдень очікується від 25 до 27 із знаком плюс, без опадів вночі, 14-16 тепла. В народному календарі 17 вересня – День Богородиці – неупалимої купини. А також цибулиний день. Неупалима купина вважається охоронницею від пожежі та блискавки. Працювати цього дня забороняється. На неупалиму купину починають викопувати цибулю. Великий врожай горобини – до морозів зимою. 17 вересня свої іменини святкують Афанасії. І від душі успішних перемог! Натхнення, щастя, світлого здоров'я. І хай вас оберігає Бог. Нагадаємо, спонсор прогнозу погоди – відпочинковий комплекс «Шашличний двір». Відпочинок має смак. Відпочивайте зі смаком у шашличному дворі. У центральних областях повітря в день прогріється до 20 градусів тепла. Можливо, трохи дощитиме. А вночі позначки термометра опустяться до плюс 9. Дощовий день очікується і у Львові. Температура повітря в день досягне позначки плюс 26 градусів, вночі знизиться до плюс 9. Не скаржтеся на погоду, як би вона не змінювалась. 9 людей з 10 не могли би почати з жодної розмови, якби не погода. До наступних зустрічей! З вами була Міла Муравська. Партнер програми – оздоровчо-спортивний комплекс «Інтерспорт». Спорт – це життя. Займайтесь спортом в «Інтерспорті». Відпочинковий комплекс «Шашличний двір» – партнер прогнозу погоди. Запрошує на смачний шашлик і не тільки.